Доброго дня, вельмишановна президія, вельмишановні колеги. Щиро дякуємо вам за можливість взяти участь сьогодні в роботі такої поважної конференції. Хвороба, про яку ми сьогодні будемо з вами говорити, ми прекрасно знаємо, як остеоартроз, деформуючий артроз. Але сьогодні ми з вами говоримо про остеоартрит. По-перше, тому що міжнародна класифікація хвороб 11-го вже перегляду, яка вже не за горами, ми так і будемо її кодувати, це захворювання остеоартрит. І по-друге, ми підкреслюємо, що в патогенезі цієї хвороби особливу роль грає запалення мусоглобу. Тобто від рецидивів от того реактивного синовіту залежить і прогноз хворого, і на те, наскільки швидко зруйнується хрящ, і пацієнт буде відправлений до ортопедів-травматологів на ендопротезування. Остеоартроз – унікальна хвороба. Чому? Стільки рекомендацій щодо введення пацієнтів на цю хворобу немає, напевне, щодо жодної нозологічної форми. Про що це свідчить? Перше, про те, що наше лікування, на мій погляд, не дуже ефективно, особливо у довготривалому аспекті таких пацієнтів. І, звичайно, що ці рекомендації не враховують практично і коморбідні стани, які притаманні цій хворобі. Остеоартрит – це захворювання не тільки суглобового хрящу та субхондральної кістки, це захворювання всіх компонентів суглобу. Про запалення ми вже з вами казали. У таких пацієнтів йде атрофія м'язів, аж до ступені саркопенії, йде дисфункція зв'язок, що призводить до нестабільності суглобів, і на це теж треба впливати, коли ми займаємося таким пацієнтом. Іде пошкодження внутрішньої суглобової структури, йдуть зміни незворотні з боку синовіальної оболонки, яка також продукує позапальні медіатори, які призводять до присутування запалення у суглобі. Які хворі на остеоартрит мають найбільш несприятливий прогноз? Перша група – це хворі на остеоартрит молодого віку. Внаслідок своєчасно в дитинстві або підлітковому віці недіагностованих та нелікованих сколіозу, плоскоступості, гіпермобільного синдрому і інших патологій, що в той період могло б бути легко відкориговано, але, на жаль, це призводить при несвоєчасному лікуванні до раннього розвитку остеоартриту. Високий індекс маси тіла, сильний больовий синдром та виражена функціональна недостатність опорно-рухового апарату. Уникання пацієнта фізичної активності, і те, про що ми сьогодні говоримо, це висока частота коморбідних станів при остеоартриті. Щодо коморбідності, на неї звернули увагу ще в давні часи, і звернули увагу на те, що лікувати потрібно не прояви хвороби, а лікувати потрібно пацієнта із всіма хворобами, які йому притаманні. І у висловлюванні Германа Файнштайна, термін «коморбідність» він вкладав наявність додаткової клінічної картини, яка вже існує, може проявитися незалежно від основного захворювання і завжди відрізняється від останнього. В сучасних визначеннях коморбідності показано, що це є сполучення хворого, одного хворого, двох чи більше хронічних захворювань, що патогенетично пов'язані між собою, чи співпадають за часом одного пацієнта, поза залежністю від активності кожного із них. В ревматології поняття коморбідності найбільше підходить поняття системність уражень. Було показано в даних популяційних досліджень, що остеоартрит і коморбідність – це є часті сполучення, які обумовлені не тільки випадковим співпадінням наявності одного хворого різних хвороб, але і загальними патогенетичними механізмами. Більше ніж 80% хворих на остеоартрит має щонайменше одну коморбідність. Найбільш часті – це серцево-судинні хвороби, патології центральної нервової системи, включаючи інсульти, ендокринні хвороби, особливо цукровий діабет, ментальні розлади, що присущі будь-якому хронічному захворюванню, депресія і так далі. Онкологічні хвороби також підвищуються ризик. Щодо остеоартриту, звичайно, це хвороба вік асоційована. І тому є таке поняття, що вік залежні хвороби можуть накопичуватися незалежно в процесі старіння, і остеоартрит є одною із них. Але останнім часом показано, що для більшості із коморбідних станів при остеоартриті притаманні спільні патофізіологічні механізми патогенезу.
але в будь-якому випадку коморбідна патологія істотно посилює біль, погіршує фізичні функції та підвищує смертність у хворих на остеоартрит, що в основному обумовлено серцево-судинною патологією. Метаболічний синдром – це стан, який дуже притаманний українській популяції. Внаслідок того, що, звичайно, сформувався в популяції великий відсоток пацієнтів із порушеним метаболізмом, і тому наявність підвищеного ризику серцево-судинних хвороб, цукрового діабету і так далі, він є характерним для наших пацієнтів, як і остеоартрит. Артеріальна гіпертензія, підвищений серцево-судинний ризик, спільні патогенетичні механізми обумовлюють розвиток остеоартриту і цих коморбідних станів, я на них детально зупинятися не буду, але є дані доказової медицини, які прямо свідчать про такі механізми. Ментальні порушення, надлишкова маса тіла до ожиріння, причому підкреслюється роль надлишкової маси тіла не тільки як механічний фактор, що призводить до зношення суглобового хрящу, але жирова тканина є потужним джерелом вироблення прозапальних медіаторів, які також беруть участь у реактивному запаленні у суглобі. Ну і підвищений гастроінтестинальний ризик, як за рахунок спільних патогенетичних механізмів із остеоартритом, так і за рахунок фармакотерапії цієї хвороби. Гіперлікемія – одне із теж не дуже досліджених явищ, але теж показано в багатьох роботах, що остеоартрит часто супроводжується гіперурікемією ще до розвитку клінічно маніфестованого подагричного артриту. І на це ми звертаємо увагу, з'явилися роботи і українські, роботи виконані в тому числі і на базі кафедри терапії і ревматології під керівництвом професора Шуби Неоніли Михайлівни, які показали, що такі зв'язки існують і вони мають лікуватися, особливо ця категорія пацієнтів. Щодо тих факторів, на які ми не дуже звертаємо увагу при обстеженні пацієнта за браком часу або з інших причин, це такі фактори, наприклад, як хронічний біль. Згідно з тою ж класифікацією РКХ 11-го перегляду, хронічний біль буде винесено як окрему нозологічну одиницю. І при остеоартриті це той біль хронічний, який призводить до поганого прогнозу пацієнта, його треба лікувати навіть як окрему нозологічну форму. Це мультимодальний підход, який поряд із фармакотерапією має включати і навчання пацієнта, і фізичну реабілітацію, і психотерапію. Те, знову ж таки, що ми зачасту не робимо у нашій рутинній клінічній практиці. Ще раз нагадаю про те, що остеоартрит – це вік-залежна коморбідність. А вік є незалежним предиктором коморбідних станів. Поширеність коморбідності складає більш ніж 60% хворих серед осіб у віці до 75 років і більше ніж 80% старших за 85 років. І якість, і прогноз життя у пацієнтів похилого віку визначається в першу чергу наявністю та вирішенням саме геріатричних синдромів, а не хронічними захворюваннями. І на це треба теж орієнтуватися, коли перед нами стоїть конкретний пацієнт. Прихильність до лікування – теж фактор, з яким ми постійно стикаємося у своїй рутинній практиці. І, на жаль, якщо пацієнт не довіряє нам з якихось причин, або він не згодний з тою схемою лікування, яку запропоновано, ми не отримуємо бажаного результату. Низька прихильність до лікування є одною із головних причин зменшення терапевтичного ефекту. І тому ми маємо в своїй практиці проводити оцінку прихильності пацієнта. А за своїм значенням оця оцінка, вона не поступається навіть клінічній і лабораторній, і навіть в деяких випадках і інструментальній діагностиці пацієнта. Причому прихильність до лікування бажано визначати на початку лікування і на протязі лікування, оскільки при остеоартриті ми маємо справу із хронічним прогресуючим процесом. Прогресуючим, тому що дійсно зупинити повністю цей процес навіть за допомогою повільно діючих препаратів для лікування остеоартриту на сьогодні не є можливим. Вплив фармакотерапії теж як фактор
коморбідності. Є дві групи препаратів для лікування остеоартриту. Це препарати швидкодіючі, тобто симптом модифікуючі, і в першу чергу це нестероїдні протизапальні препарати і локальні глюкокортикоїди. І ми прекрасно знаємо про їх побічні ефекти, якщо ми не враховуємо наявність гастроінтестинальної патології або серцево-судинної патології, яка вже існує у пацієнта, і призначаємо йому препарати цих груп, то ми можемо отримати важкі побічні наслідки, і на це теж треба звертати увагу у хронічного хворого, у хворого похилого віку і навіть у молодих пацієнтів із остеоартритом. Для СІСАДО, тобто повільнодіючих препаратів для лікування остеоартриту, поки що таких даних статистично значимих немає щодо впливу їх на стан органів і систем організму. Вони розглядаються тільки як місцеві засоби для того, щоб сповільнити руйнування суглобового хрящу. І те, що присутнє не тільки конкретним хворим, а всьому нашому суспільству, це психосоціальні розлади, які обумовлені багатьма факторами, в тому числі і ситуацією у суспільстві загалом, це і питання соціальної ізоляції, хронічного стресу на роботі і в сім'ї, що призводить до розвитку депресії, тривожності. І звичайно, що таким хворим треба приділяти увагу не тільки вузьким спеціалістам, а включати у комплексну програму лікування і психотерапевта, психолога або психіатра у серйозних випадках. Психосоціальні розлади призводять до порушення нормального способу життя пацієнтів. Це поведінкові фактори ризику і серцево-судинних хвороб, і розладів ЦНС, в тому числі це і коріння, і алкоголь, неправильне харчування, гіподинамія і так далі. Якщо ми при бесіді з пацієнтом не будемо приділяти увагу і цим факторам також, то ми будемо мати набагато менший ефект. Тільки від фармакотерапії повноцінного ефекту при остеоартриті, навіть якщо це прекрасні препарати, не буде. Ну і так, таке спілкування лікаря і пацієнта з психосоціальною коморбідністю, цьому треба, звичайно, навчатися, але вислухати пацієнта, пропонувати йому регулярне спостереження і за необхідністю спрямовувати його до спеціаліста психотерапевтичного профілю. Тобто при лікуванні, при веденні пацієнтів із остеоартритом, такий підхід хворобоорієнтований, він неприйнятний. Тобто лікування конкретного захворювання, не враховуючи коморбідні стани, не враховуючи психосоціальні особливості пацієнта, ми маємо переходити на пацієнт-орієнтований підхід, який враховує і якість життя пацієнта, і функціональний, і когнітивний стан пацієнта, і ступінь залежності його від сторонньої допомоги. Ми при призначенні фармакотерапії маємо пам'ятати, що ми маємо виключити так звані фармакологічні каскади. Тобто те, коли призначення додаткових лікарських засобів веде до ускладнення фармакотерапії, і ми маємо призначати засоби вже для корекції цього стану. Наприклад, призначаємо нестероїди, у пацієнта розвилася гастропатія або підвищення артеріального тиску. Ми призначаємо антигіпертензивні, інгібітори протонної помпи і так далі. І цей каскад, якщо він запущений, зупинити його досить важко. І я думаю, що от та концепція Big Data, великі дані, вона може стати на пригоді при лікуванні пацієнтів не тільки із остеоартритом, а і з більшості хронічних хвороб. Тому що без розуміння особистості пацієнта, без розуміння його уподобань, коморбідних станів і так далі, ми не можемо для себе скласти повноцінну картину розвитку хвороби. І тому оцей індивідуалізований підхід або перехід до персоніфікованої медицини, за ним є майбутнє, і в тому числі у пацієнтів із остеоартритом, який дуже потребує такого комплексного підходу і уваги лікаря до хворого. Я вам дякую за увагу. Спасибо, Юрій. Дякую за увагу.